Сьогодні у футбольному тижні – останні футзальні вихідні 2016-го. У вичці плейтик атаки без пунктів. Думаю, якби хлопці зібралися, можна було б додержати і здобути хоча б м'ячі, але по факту маємо те, що маємо. По турніру можемо сказати взагалі, що рівень команд дуже сильний. Продовження випуску про центральний матч першості. Арена і Володимир-2 дали приклад навіть вишельгівським командам. Так, завдання конкретне. Ми до 10-11 туру мали, хочемо стати чемпіонами, щоб вже не відкладати, всі ігри виграти, і святкувати вже. Тобто відчуваєте, що вам по силам вища ліга? Таке завдання стоїть, ми не то, що відчуваємо, ми мусимо так зробити. Наостанок анонс першого новорічного футзального вікенду. Відкривали у вишці черговий футзальний тур «Плейтика» та «ВДПУ». Педагоги першими відкрили рахунок у зустрічі, що у підсумку позначилося на кінцевому результаті. Учасники дуелі практично синхронно обмінювалися голами. Відтак поєдинок завершився перемогою студентів із рахунком 6-4. За третю гру виходимо без основних воротарів, приходиться стояти польовому гравцю. Хлопці зібралися, можна було б додержати і здобути хоча б нічию, але по факту маємо те, що маємо. По турніру можемо сказати взагалі, що рівень команд дуже сильний, що не можна не радити саме це ми і хотіли, помірятися силами з сильнішими противниками. Перший раз беремо участь в чемпіонаті такого масштабу, тому я думаю на другий коло постараємося вийти в більш оптимальному вкладі, показати кращу гру. Я думаю, що це не межа. Хлопці будуть ще більше збиратися на інші ігри, то трошки деяких чоловік нам не вистачає. В принципі, гра в нас налагоджується, тренування постійні вже, то я думаю, в другому колі ми вже покажемо, що ми вміємо. Ну а інтрига в матчі за участю Ягуару та Володимира виявилася менш гострою. Тут тевричани вибороли прогнозовану перемогу та не використали до того ж і чималу кількість створених моментів. Втім, більшість учасників турнірних перегонів, подумки, вже у другому колі змагань. Воно у всіх дивізіонах розпочнеться 14 січня. На мою думку, сьогодні була дуже легка гра. Спочатку забили пару м'ячів, потім хлопці мінялися сьогодні четвірками, трошки пробували, експериментували, але тим не менше мали би забити ще голів з п'яток. Не, щось не повезло. Чи не найзапекліший та безкомпромісний поєдинок у першості глядачам подарували «Арена» та «Володимир-2». За усіма переконаннями та враженнями глядачів, цей матч за якістю гри став би окрасою і в елітному дивізіоні. Обопільні атаки та швидкі комбінації 5 разів завершилися взяттям воріт. Щоправда, 3 з них – на рахунку чинного лідера перегонів, який поставив перед собою амбітні цілі. Теври – хороша команда, збалансірована, вони довго грають, одним составом зіграні. Ми хорошо, що виграли всі ігри, ми планували, ми так і розраховували, ми багато працюємо для того, щоб вигравати кожну слідуючу гру. І надіємось, чим далі йти без потерь. А якісь конкретні завдання стоять перед вами? Так, завдання конкретне. Ми до 10-11 туру хочемо стати чемпіонами, щоб вже не відкладати, всі ігри виграти, і святкувати вже. Тобто відчуваєте, що вам по силам вища ліга? Таке завдання стоїть. Ми не то, що відчуваємо, ми мусимо так зробити. Ми провели непогану гру, як тактично, так і фізично. На жаль, ми не використали свої моменти і пропустили, не забуваєш, ти забуваєте, пропустили другий, третій м'яч. Але тим не менш, йдемо на відпочинок. Тим не менш, так. Ми йдемо поки що відпочивати. Там в цій паузі ми будемо грати в чемпіонат Вінницького району. Те ж саме з двома командами. Відпочинок нам тільки сниться. Хочеться поздоровити команду Володимир та від нашої команди привітати всіх учасників змагань, футболістів, тренерів, також кореспондентів, лікарів, всіх, хто грає з нами в футбол, хто за нас вболіває, вболівальники наших. І всім міцного здоров'я, успіхів у грі. Паралельно пішли на відпочинок і представники другої та третьої ліг.
Пауза триватиме до середини січня. Саме до цього часу сталим залишиться і турнірне становище команд. Ось таким видався у Вінниці останній у 2016-му футбольний тиждень. Втім, і в новорічні та різдвяні свята змагання під егідою міської федерації не припинятимуться. Вже в перший уікенд нового року на нас чекає традиційна зимова першість обласного центру. Ну а підсумовуючи рік, що минув, до футбольної спільноти із вітальним словом звернувся керманич Федерації міста, голова обласної футзальної асоціації та засновник і президент народної команди «Футбольний клуб Вінниця» Дмитро Руденко. Згадати в останні 12 місяців є що, а головне переконатися, що футбол, швидше за все, не завдяки, а всупереч залишається наймасовішим вподобанням вінничан та гостей міста. З року в рік зростає кількість команд та учасників, а разом із ними з'являються і нові турніри та змагання. Дорогі вінничани, представники футбольної громадськості, із задоволенням використовую можливість привітати вас із наймасовішими та найочікуванішими святами – Новим роком та Різдвом Христовим. Щороку кількість футбольних змагань у нашому місті зростає. У 2016-му під егідою Федерації футболу зіграли близько 200 команд, у яких підвищували майстерність більше 2,5 тисячі спортсменів. Упевнено заявляю, що у минулому році місто жило футболом, організовуючи, граючи та вболіваючи за улюблені команди. Від наступаючого 2017 року ми очікуємо якісних футбольних турнірів, нових команд, щирих перемог та не меншого задоволення від гри у футбол. Шановні вінничани, вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий рік виправдає усі ваші надії та сподівання. Миру вам, злагоди та реалізації найзаповітніших мрій.